Достатньо однієї дози. Американське управління з контролю якості харчових продуктів та медикаментів підтвердило ефективність вакцини проти коронавірусу від компанії Johnson & Johnson. Уже завтра може бути ухвалене рішення про сертифікацію сироватки на території США. Аналогічна процедура триває і в ЄС. Про препарат, який може прискорити процес вакцинації, розкаже Тетяна Логунова. Одне щеплення і готово. Сироватка від Johnson & Johnson має всі шанси стати наступною вакциною, схваленою для використання в Сполучених Штатах та Євросоюзі. Американський регулятор розгляне питання сертифікації вже завтра. Європейський – трохи пізніше, у першій половині березня. Оцінка, яку ми почули від експертів, дуже обнадійлива. Вірус мутує, тому нам необхідно вакцинувати якомога більше людей. Я очікую, що сироватка буде схвалена вже цього тижня і допоможе нам прискорити імунізацію. Швидша дія, але й нижча ефективність. Сам виробник оцінив її в 66%. Це значно менше, ніж у конкурентів Pfizer, BioNTech та Moderna. Утім, клінічні випробування показали, що препарат запобігає важкому перебігу хвороби і дієвий проти мутованих штамів. Неправильно порівнювати вакцини, це ж не яблука. Про цю сироватку ми знаємо, що для імунізації достатньо одного щеплення. Окрім того, вона не потребує наднизьких температур, тобто її появу на ринку допоможе в боротьбі з ковідом. Якщо завтра вакцину схвалить американський регулятор, виробник готовий одразу поставити на ринок кілька мільйонів доз. Угода про закупівлю є і у європейців. Ще на початку клінічних випробувань препарату Єврокомісія законтрактувала 200 мільйонів доз цієї вакцини з опцією придбати ще стільки ж. Якщо сироватка пройде сертифікацію, вона стане четвертою вакциною, яка з'явиться на ринку ЄС. Тим часом німці презентували новий тест на коронавірус. Він не тільки визначає, інфікована людина чи ні, а ще й розпізнає штами ковіду. Для аналізу використовується рідина, якою пацієнт має прополоскати горло. Аналіз триває добу і відбувається в два етапи. Спершу ми визначаємо, що людина позитивна, а потім досліджуємо варіації вірусу. Зробити тест можна в домашніх умовах і надіслати в лабораторію, а вже там рідину проаналізують на наявність мутованих штамів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».